Фронтмен відомого українського гурту Фіолет з Луцька Сергій Мартинюк отримав травму під час концерту у Києві. Як повідомив співак у соцмережах на концерті, який був днями у столиці, він під час виступу зламав ногу. За словами чоловіка, це трапилося вперше за його кар'єру. І нині гурт переживає не найкращі часи, але концерти важливі. Тому вже в січні гурт вирушить у благодійний тур Україною.